Друзі, всім привіт! З вами, як і завжди, канал «Будні свиневода». Я Тітаренко Олександр, і я надзвичайно радий бачити всіх вас на своєму YouTube-каналі. У нас черговий робочий день, на дворі гидота, мрячка, але роботи у нас від того менше не становиться. Як кажуть, робота не вовк, в ліс не утече. Потрібно йти і при будь-якій погоді її виконувати. Друзі, роботи попереду дуже багато, робочих процесів попереду дуже багато, інформації багато. Так що сподіваюсь, що ви додивитесь це відео до кінця, поставите лайк внизу під цим відео і обов'язково залишайте всі ті питання, які вас будуть цікавити і з'являтися по ходу відео. Також, друзі, пишіть свою думку з приводу побаченого і почутого. Для мене це дуже важливо, так що не гаємо часу, поїхали працювати. Перше, що зараз будемо робити разом з вами, будемо готувати знов стартовий комбікорм для нашої малечі, яка знаходиться біля свиноматок, тому що вчора був дуже насичений день, так забігався, що вечором догодував той комбікорм, який був, новий не приготував, і от зараз перед початком ранкової управочки будемо готувати разом з вами комбікорм. Друзі, буде у мене на основі БМВД стартового 25%-го хенріковського. Раціон дуже простий: 35 кг пшениці, 25 кг кукурудзи, 15 кг ячменю і 25-кілограмовий мішечок оцього стартового БМВД для того, щоб приготувати 100 кілограмів комбікорму. Це саме раціон, який я вам озвучив. Рада у нас саме завод-виробник оцього хенріковського БМВД. Я вже одну порцію замішав, прекрасно вони його виїли, абсолютно ніяких проблемок я не побачив, не відчув, тому будемо працювати далі по тих технологіях, які розроблені у нас технологами на виробництві цього БМВД. Комбікорм готовий, так що будемо бігти уже всередину, годувати наших голодаючих. Також, друзі, буквально 2 дні тому отримав такі не дуже, я би сказав, м'яко кажучи, втішні новини від нашого місцевого дилера, з яким я співпрацюю і купую у нього БМВД на своє господарство для своєї малечі. От саме інформацію, якою він зі мною поділився, так не дуже налаштовує мене на оптимізм, але тим не менше потрібно працювати, потрібно йти вперед. Ну, а там буде, як буде. Так що, друзі, обов'язково внизу в коментарях пишіть, чи цікаво вам буде подивитися саме оцю інформацію з конкретними даними і із конкретною інформацією про цінову політику, якою вона буде в майбутньому, тому що це конкретні дані від конкретних людей. Тепер, друзі, повертаємося до нашої малечі, до наших голодаючих. Погодували їх, провели управочку і можна вже більш конкретніше зупинитися по тих змінах, які у нас відбулися. Так, друзі, перше, що почнемо, з цієї групки поросяток, як виявилось, у нас буквально абсолютно випадково поросятко, яке ви бачите, помарковане, я виявив, що у нього з'явилася пахова грижка. І учора от саме виділили півгодинки і провели операцію по видаленню і нейтралізації оцій от пахової грижки. Знову ж таки, друзі, якщо от говорити і розбирати, чому ці грижки можуть з'являтися, ну от в даному випадку я більш ніж впевнений, що ця от пахова грижка, вона набута, тобто, ну, в період, коли поросятка підходять до свинки і починають пити молочко, от якраз декілька поросяток, це я вже дуже давно помітив, вони, ну, буйно себе вели і починали битися дуже сильно за сосок. Незважаючи на те, що поросяток у цій групці не дуже багато, 9 штучок, із урахуванням навіть того, що від самого початку їх було 8, я сюди потім підкинув он одне поросятко, ну, воно було найменше з іншого виводка, їх стало тільки після того 9. Ну і такі от випадки бувають, що, ну, знаходяться такі 2 телепні, які постійно убиваються за сосок, і от в оцей момент, коли вони б'ються за сосок, вони сильно кричать, тужаться, і вийшло так, ну, знову ж таки, це я так собі
якщо розбирати всю цю цепочку, собі так думаю. Ну і в той момент, коли вона кричала, оце от пахове кільце, воно не витримало внутрішнього черевного тиску, внутрішнього, і просто-напросто кишечка почала виходити у пахове кільце. Тут, знову ж таки, два варіанти розвитку. Перший варіант, якщо от оця кишка, яка виходить у пахове кільце, вона тільки трішечки виходить, і сам отвір, через яке ну, кишка виходить у сім'яник невеликий, буває так, що от з часом, коли поросятко дуже швидко, активно набирає вагу, ну, цей отвір може стягнутися, і кишка перестає виходити у нас у яєчко. Ну, а в цьому випадку, який я вам показував, я більш ніж впевнений, що такого не відбулося, тому кишка дуже явно і дуже-дуже сильно виходила у пах. І тут тільки оперативне втручання, і потрібно, ну, хірургічно вмішуватися в всі ці процеси, тому що, як показує практика, гришки, які з'являються у нас і виходять через пах, 90%, навіть більше, я би сказав, що ці от гришки з часом вони тільки ущемляються, і ми в будь-якому випадку в таких от ситуаціях втрачаємо поросятка. А так, операція проведена, через 5 днів знімемо шви. Знову ж таки, операція, в принципі, проходила швиденько, без ускладнень. Тата і мама тримали поросятка, ми його прооперували, принесли, обробили ранку присипочкою, прокололи антибіотик, ну і зараз уже контролюємо його стан. Помаркував його, щоб не довелося там дуже сильно їх шмиргати і ловити, щоб воно дуже сильно не напрягалося і, не дай Бог, шовчики наші не порозходились. Сьогодні вже зранку обробив ранку чемістреєм, ну, трішки, бачите, поросятка його тривожить, але, ну, маленька підпухлість є, але то не саме страшне, я думаю, проблемок у нас разом із ним не буде. Тепер, друзі, повертаємося до цієї малечі, от буквально 2 хвилинки, поки ми з вами порозмовляли, вичистили вони в нас кормушечку, зараз їм підсипемо ще комбікорм, і далі будемо розбирати, друзі, їхню долю. Думав, гадав, що з ними робити, чи залишити цю партійку собі на відгадівлю, чи, ну, от як краще для себе поступити. Прийняв рішення, ця партійка у нас найближчим часом буде відправлятися до замовників. Поки що не буду гарячкувати, також з приводу цього от зніму відеоматеріальчик, взагалі з своєї точки зору, як я бачу, і що взагалі на нас, на свиноводів, любителів, аматорів чекає. Так що, кому буде цікаво, обов'язково також пишіть про це внизу в коментарях. Друзі, по цій малечці також активно вони починають їсти уже стартовий комбікорм із предстартовий. Групка трішечки нерівненька є, от якраз вони зараз тут знаходяться, двоє поросяток меншеньких. Ну, а так, решта групка гарненька, бідовенька. Будемо дивитися, як ми будемо з ними поступати. Можливо, як і із цією групкою поросяток, більших поросяток, ну, але це вже пізніше, відлучуємо від свинки, а малечу залишимо для того, щоб свинка наша трішечки їх підтягнула. Тепер по цих поросятках, ну, вага їх, тих, що більше, я думаю, в районі 13-14 кілограмів. Це оце поросятко, оте поросятко, оте поросятко. Є пару штучок, які відстають, я думаю, їх в районі 10 кілограм. Це поросятко і це. Але, тим не менш, вони більш ніж готові до відлучки, тому будемо її проводити, будемо реалізовувати їх. Вийде все, обов'язково для вас зніму. Так що, друзі, ми закінчили ранкову управочку, біжимо пити каву. Напишіть внизу в коментарях, що ви будете сьогодні пити. Так що з вами, друзі, був канал Будні Свиновода. Надзвичайно вдячний всім вам, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, відео для вас було цікаве. Також, якщо воно для вас було цікаве, лайк внизу під цим відео. З вами, друзі, як і завжди, побачимося і почуємося в наступних відео. З вами був канал Будні Свиновода. До нових зустрічей!